щасливо, Миколай. Да. Ми приїхали до вас. Угу. Привітати вас і поздоровити. На відео жительці селища Новоселівки Людмилі Гриценко, командир однієї з військових частин, вручає орден матері. Жінка виховала двох патріотів – захисника і захисницю, які зараз боронять Україну. Вони заключили контракт і по контракту пішли служити. Син з 17-го року, а донька – медсестрою 19-го року. Орден матері вручили мені в тому році. Командир приїхав сам і з Бахмута, тоді донька була під Бахмутом. Я виховую двох внуків, дві дівчинки, але хотілося, щоб матір бачили чаще, приїжджає вона рідко. Ну так і живу, своїми внуками тепер живу, ждемо маму. Для Людмили і для понад 20 інших мам приютівської громади влаштували тематичний захід у Цукрозаводському будинку культури до Дня матері. Творчі виступи та символічні сувеніри-подарунки для поважних мам підготували талановиті діти. І завжди кажемо, що дзвоніть мамі, приїжджайте до мами, приходьте до мами, спілкуйтесь з мамою, бо поки є вона, доки ми є дітьми. І доки є на кого, до кого прихилитися, з ким порозмовляти і кому сказати дякую. Тому дозвольте в цей день і на переддень свята мам, перш за все в ці дні, подякувати кожній мамі. Ви надзвичайні, ви гарні, ви мудрі, ви сміливі, ви виховуєте дітей, які є справжніми патріотами, які є талантами, окрасою нашої України. На захід запросили мам-героїнь, мам-військових, а також мам тих синів, які поклали життя за Україну. Серед них і багатодітна мама Наталія Ускова. Народили ми п'ятеро діток. Старший синочок, потім троє дівчаток і саме молодший синочок. На жаль, старший синочок, первенець мій, загинув на війні. Ще нема року. Я була останнім часом працювала патронатним вихователем, але ж після втрати сина сил не вистачає ділити з другими дітками. Тому ще займаюся, сама переживаю це горе і допомагаю сім'ям загиблих. Такі заходи, на думку Наталії та інших матусь, важливі і потрібні. Протягом кількох годин жінки активно спілкувалися, ділилися важливим. Приємним сюрпризом став приїзд з фронту сина однієї з мам. Він отримав відпустку. Привіт, мій син. Так, напередодні Дня матері, принаймні для однієї з мам, здійснилося одне з найзаповітніших бажань сотень тисяч українських матусь – обійняти сина, українського захисника. Thank you.